Юрій Токарський зі Львова, гончар за професією та покликанням. Відколи у 1991 році закінчив інститут прикладного мистецтва, відтоді гончарство стало його творчою справою. Проте бажання стати гончарем з'явилося ще у дитинстві. Я народився не у Львові, а у Львівській області. У нас там село таке є, де споконвіку робили такі рамки. Я з малого ще дивився на то. Мені то подобалося, я хотів навчитися. А потім, якщо закінчив інститут, то взагалі я почав робити щось нове, щось своє. Для себе майстер обрав димблену кераміку. Серед найцікавіших виробів – підсвічники, графіни, аромолампи і навіть чайник для китайської чайної церемонії. Сипають по саме верх їхнього такого специфічного чаю. По саме верх і заливають кипятком. Перший чай, перший оце заварку зливається, бо то рахується, що його пити не можна, там ті смоли всі виходять. І кипятком тоді заливається другий раз, ставиться на ту дошку. І от оцею штукою прижимається для того, щоб через носик витекло лишки. Витекло, воно якраз в тих пазах, в тій дошці зупиняється. І тоді беруть з чайника, розливають на тут об'єм його на дві піали. Дві піали виливаються, і тоді він запарює ще третій раз. Ще п'ють по одній піалі і все. Але настільки той міцний китайський, ну правдивий, не той, що продається в нас, а от їхній правдивий чай, що тих двох піалів, він по міцності як дуже міцна кава. За роботою митець розповів, що нині глиняний посуд знову у моді, що гончарство в Україні таки розвивається, відкриваються спеціальні школи. Гончар погодився провести майстер-клас і для мене. Намочіть руки. Сильно. Добре. Тепер кладіть руки на глину. От. Спочатку треба чуєте, як глина йде? Так. Як м'яко і ніжно. От це вроді би глина, але це є кусок живого. От дивіться, я починаю. От зараз ми робимо дирку для того, ну, щоб зробити дно, щоб це глина розходиться, і то магія починається. Бачите? Чуєте, як по пальцях іде? Так. Чи кожен може бути гончарем? В принципі, гончарем може бути кожен. Тому що якщо людина дуже сильно хоче, вона може навчитися центрувати, тягнути, робити елементарні форми може зробити кожен. Єдине, що розходиться про те, щоб не тільки форму зробити, а потім ще й орнамент, навіть відчути ту саму форму, різниця між верхом, низом. Це вже, ну, просто треба мати чуття. Є люди, які не вчилися, але вони мають страшне чуття. Один-два. Тобто можна сказати, що глина – це ваша стихія? Ну так, напевно, що так. Тому що, ну, були періоди, коли я думав, все, кидаю, то все, йду кудись, буду займатися чимось. Але потім якось так проходить час і, ну, мені подобається, я люблю то. Треба одною рукою звідси прижимається і звідси. І глина, але з тої сторони треба, щоб глина йшла за руками. Ось таку миску зробили ми з паном Юрієм. Далі виріб повинен висохнути, і тоді його ставлять у піч. Після цього можна розмалювати або ж створити якийсь власний дизайн.